в мене була 26 лютого, повномасштабне вторгнення почалося 24-го, а 26-го я, як ні в чому не бувало, пішов на зміну. Страх є, страх ночі теж, боїшся спати. Ти живеш кожен день як останній, що ти розумієш, що в будь-який момент може прилетіти і в твій будинок. Поряд напівзруйнована будівля, висіли просто з криші тіла. У тебе тільки одна ціль – допомогти уже постраждалим. Чим швидше ми приїдемо, тим більше людей ми зможемо врятувати. За час війни багато звичайних миколаївців стали справжніми героями, самі того не плануючи. Адже кожна людина, щоденно працюючи, вносить свій вклад в нашу майбутню перемогу. Герої поміж нас, герої в тилу. Саме про них ми будемо вам розповідати. Минулий рік видався надважким для Миколаєва. Наше місто розривали на шматки, не залишаючи живого місця. Прильот за прильотом, наступ військ. Треба було діяти швидко і зважено. Дякуючи командуванню та ЗСУ, Миколаїв вистояв та не пустив до своїх кордонів окупантів. Та все ж місто-герой зазнало нищівних обстрілів. Тільки за одну ніч у липні 22-го року по Миколаєву було випущено близько 40 ракет. Одним із перших на місце прильоту прибувають бригади швидких допомог. Вони першими бачать весь жах та, стримуючи свої емоції, надають екстрену медичну допомогу постраждалим. Перший день війни я збиралася на роботу. Я до кінця ще не могла повірити, що взагалі це війна. Ми з чоловіком залишалися в Миколаєві і ми прийняли рішення нікуди не їхати. Ми почули обстріли, прокинулись всі. Ми приблизно розуміли, що почнеться війна, але не так швидко ми думали, що прямо Миколаїв почнуть бомбити. Я працюю на лікарській бригаді, я фельдшер, я працюю ще з лікарем. Тобто самі екстрені визови, звісно, ми беремо на себе. Він у мене почався з того, що почалися вибухи. Навіть не зразу зрозуміли, що це була війна. Я, якщо чесно, то я подумала, що це десь діти в дворі, там, як петарди взривають. Я навчаюсь в університеті, склав зимову сесію, приїхав додому, але я сам не з міста. І почалась війна. Я вирішив приїхати от в місто і саме на швидку я хотів працювати, піти. А й так я прийшов із квітня, я вже тут працюю. Який виклик при війні вам запам'ятався найбільше вже під час бойових дій? Їх, звісно, багато цих історій, але саме така, що її не забудеш до кінця своїх днів. Коли поступив виклик, міновибухові травми, військова частина. Ми поїхали туди на чергування. Ну, звісно, це передати словами не можна. Все на очах із будівлі, просто будівельне сміття, із-під якого доставали трупи дітей, можна сказати. І я тільки споминаю, без емоцій не можна. Ну, це залишилось назавжди. Що ви там спочатку побачили? Які от перші кадри перед вами були? Будівлі зовсім не було, будівельне сміття. Поряд напівзруйнована будівля. Висіли просто з криші тіла. Найбільше запам'ятався, знаєте, був вибух
біля нашої роботи, неподалік. Ми сиділи, і аж земля під ногами затремтіла. П'ятиповерхова будівля, ракета попала от прям п'ятий, четвертий, третій поверх, тобто прям угол дому. Куча диму, ти не розумієш, що і як, і бачиш просто, як потихесенько цей дім починає сипатися. Приїхали МЧС, ти дивишся на цю всю картину, вони поки пішли витягувати людей, і просто видно, як люди просто падають з поверхів. Ти не можеш нічим їм допомогти. Хочеться, але не можна, там МЧС працює. Робота просто відбувалася дуже швидко, тому що часу на роздуми якісь, на розгляди в нас не було. Людей виносять, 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 і ти розумієш, що швидко ти ще звідси не виїдеш. Саме жахливе – це те, що от поки тобі виносять людей, ти намагаєшся підійти хоч чуть-чуть ближче, роздивитися, що там, як. І під ногами ти чуєш просто якийсь хруст. Ну, коли ти дивишся під ногу, а там, звісно, оказується частина людини. Десь кість, десь фаланга пальця. У тебе в той момент ступор, ти не знаєш, на що ти наступив. В цьому домі саму останню витягнули молоду дівчину з дитиною. Цей прильот всю ніч стався на її день народження. З маленькою дитиною місячною. Але, на жаль, вони двох не вижили. Тобто, звісно, що тут і крики, і паніка, і люди, які позбігались навкруги. Знаєте, от працювати в криках, в істериках посторонніх людей дуже важко. Дуже важко не почути це, а тобі треба чути своїх колег, тобі потрібно чути МЧС, які теж дають свої команди. Ще був момент, коли рятувальники, група рятувальників піднялася вже на вищі поверхи забирати з-під завалів людей, які ще там залишилися. Один з рятувальників, який почав підніматися на четвертий поверх по завалинам, він оступився, і де була хибна трошечки плита, він оступився і просто провалився на третій поверх. Було зрозуміло, що там не обійшлося без перелому. Швидко, звісно, зреагували його рятувальники, його група рятувальників, піднялися одразу за ним, дістали, подивилися, звісно, перелом є. З моменту бойових дій мені запам'ятався дуже добре виклик. Це саме був кінець зміни нашої, це був ранок. Тоді ще на той момент доставали і касетні боєприпаси, С-300, тоді ще й піони по нам гатили, і ми вже почули вибухи. Коли ми вже їхали по проспекту Центральному, далі почались прильоти по місту. Ми все одно їхали, тому що в машині воно якось безпечніше. Коли ти їдеш, здається, що по тобі не прилетить. І воно й не чутно так сильно вибухів. Ми собі їхали спокійно. Тоді, коли ми вже приїхали на виклик, ми почали допомагати жінці. Вона курила просто собі на балконі, пила каву і прилетіло в червону порожнину. І коли ми вже допомагали жінці, там капельниці ставили, катетери, почався знову в той район прильот. Гатило дуже сильно, а ми були в кімнаті, там де вікна. Почалось відтягувати ту жінку, ми в маленькому проході, в коридорі, почали вже там допомагати жінці. Трусило дуже сильно, ми ще сильно переживали за нашого водія, тому що водій був в машині, а прилітало прям дуже-дуже рядом. Ми, коли вже поставили катетер, капельницю, я вибіг до водія, та його не знайшов. Він забіг в під'їзд, вже сам мене тоді дьорнув, сказав, що він там. Найбільше мені запам'ятався виклик, було це близько 2-3 годин ночі. Прийшов виклик нам, ну, почався обстріл, це був приліт в житловий будинок. Коли ми під'їхали, я вже чую, як крики, кричить страшно жінка. Ми з колегою виходимо, з Оленою і колегою своєю, ми виходимо з машини, йдемо в ту сторону, ніч, нічого не видно, там вже були рятувальники, була поліція. Знаєте, як диму, це куча осколків, провода, ти йдеш і чуєш, як... а то кричала мати. То була мати, виходить, приліт був в будинок, вона вийшла з дому, а дитини і залишились там. Дитині було 11-12 років, і вийшло так, що мати змогла вийти, а дитина була в другій кімнаті, це був перший поверх, і вона залишилась там під завалом, її завалили. Ну, вона була контактна, вона розмовляла, і виходить так, що всі інші поверхи якби тримались на ньому. І це потребувало рятувальників, ну, багато часу йшло на те, щоб дитину дістати звідти. Ми чергували близько 2 годин, нас вже змінила інша бригада.
Дитину потім дістали, госпіталізували, але, на жаль, вона загинула. Було 11-12 років хлопчик. Які були емоції, коли ви це бачили? Що... Емоції, страх. І коли ти приїжджаєш, ти бачиш, як стоять ці бабушки, от, дитина ця, і ти думаєш, що вони кому зробили. Ця бабушка, дивишся на неї, думаєш, куди вона дінеться, що вона буде робити. Дивишся на ту мати і дитину, які 11 років, в неї було все ще життя впереді. Отримали звичайний виклик на температуру. Дитина, це була ніч, була тривога, ми на виклик вже виїхали, ми вже їхали. І нам змінюють виклик, диспетчер його змінив. Ми їдемо туди на це поранення, там були двоє поранених, осколчаті поранення, ми надали їм допомогу. Ніч, машина працює, їде, траса, ракети літають. Якраз туди, тоді були прильоти. Під цим всім ми на них їхали, на цей виклик. Що робити? Вже виклик є, треба їхати. Як обробляються запити? Як вирішується, яка швидка їде на виклик? Це розподіляє диспетчер. Він скидує запит на телефони, і запит є. Я відмічаю, що я цей запит отримала на телефоні. Їду на виклик. Саме сюди надходять виклики швидкої допомоги, і вже звідси диспетчери зв'язуються з бригадами. Наші диспетчера, вони працювали круглодобово, не дивлячись на те, що у нас траплялося. Обстріли, тривоги. Було важко, коли багато постраждалих було. Їм важко було таке приймати, вислухувати від людей. Але вони своєчасно приймали виклики. Люди, які працюють у нас у диспетчерській, це герої. Це їх поклик – надавати екстрену медичну допомогу. Соборна, біля та штану все, дочекайте. На все добре вам, до побачення. Якщо що, то, будь ласка, зустрічайте. 29 березня 22-го року внаслідок удару російських військ крилатою ракетою було зруйновано центральну секцію будівлі обласної військової адміністрації з 1 по 9 поверхи. Поранено було більше 30, а загинуло 37 людей. Розбирання завалів і пошук тіл загиблих тривали майже тиждень. Ми приїхали і, звісно, ми вже по місцю трошки стали подалі, тому що нам не можна знаходитись на місці самого взриву, поки немає МЧС, поки немає поліції. Звісно, почали потрошки виносити нам людей поранених. Були обичні осколкові поранення, були важкого стану, були середнього стану. І, знаєте, кожен стан людини, він запам'ятовується, тому що це все ти бачиш на свої очі. Всі страшні випадки, всі страшні поранення і легкі поранення. Тобто і обличчя, саме теж, знаєте, неприємне, коли ти дивишся цій людині в очі, і в неї страх в очах. По-перше, вони не змогли зреагувати, вони не встигли просто це все зробити. А ти на них дивишся, і ти допомагаєш, все, але в очах ти у них бачиш, та картинка, ці всі прильоти у них як в очах віддзеркалюються. Такого тремтіння, хвилювання не було. Тому що за себе, я ж кажу, вже якось не так сильно хвилюєшся. У тебе тільки одна ціль – допомогти уже постраждалим. Чим швидше ми приїдемо, тим більше людей ми зможемо врятувати. Про що я мрію? Одна мрія – швидше б закінчилась війна. Про перемогу. Про перемогу і настання миру. Знаєте, найбільша моя мрія – закінчилася, щоб війна. Щоб всі люди просто були живими, щоб наші хлопці всі повернулися цілі, невредимі, повернулися всі в свої сім'ї, до маленьких дітей, до своїх дружин, до мам, до всіх. Хочеться просто вже миру. Щоб всі повернулися живими, закінчилась війна скоріш. Поскоріше відбудовувати міста, розвивати інфраструктуру. Мрію, звісно, про перемогу. Це саме перше. І щоб ми вернули всі свої кордони, і щоб отримати мрійну свою спеціальність лікаря і бути професіоналом. Коли вам стане страшно, згадайте про наших захисників, які щоденно дивляться в очі тим, хто хоче їх вбити.
Згадайте героїв, яких ви тільки що бачили. Вони рятують людей, іноді ризикуючи своїм життям. Згадайте, що Миколаїв вистояв, коли всі думали, що ворожі війська ось-ось захоплять місто. Феномен стійкості українців неосяжний. Ми виявились набагато сильнішими, ніж від нас очікували. З вірою в серці йдемо далі до перемоги.